Леснікі Мінської області працягують змагатися з жуками-краєдами, які наносять значну шкоду хвойовим насадженням. Сьогодні під пилу пішли пошкоджені дерева на гульній площі приблизно у 30 тисяч гектарів. Один ефективний сродок боротьби з краєдом, як у нашій країні, так і за межою – висякання пошкоджених участків лісу і випалювання сечених рештків. Если сравнивать с объемами прошлого года, вот за полугодие мы вырубили практически столько же, сколько за весь прошлый год. Но прогнозы мы делаем такие, вот в связи с тем, что проходят дожди, и как-то так поздоровее чувствуют себя наши насаждения. В принципе, рассчитываем, что в этом году и за зимний сезон нам удастся снизить численность максимально, чтобы ну, минимизировать последствия усыхания этого года. Спеціалісти відзначають, сьогодні краєди шкодять дерева не во всім лісі, а вибирають особні ділянки. Це може свідчити об зменшенні популяції у найбільших об'ємах пошкоджених хвойників паудньової частки Мінської області у Старобинському, Любинському, Стародорожському, Слуцькому і Клецькому лісгасах.